200 будуть розподілені між територіями, тобто районні і міські лікарні Запорізької області сьогодні отримають це обладнання. Я думаю, що сьогодні вони вже його зможуть і використати. Завдяки тому, що по наказу департаменту охорони здоров'я частина пацієнтів переводиться в неприрудний для лікування, але ми прийняли рішення розгортати теж ковідні ліжка, так як являємось лікарнею першого рівня. Зараз ми отримуємо 5 кисневих концентраторів для наших потреб. Ми розгортаємо ковідні ліжка, у нас їх заплановано 140, на теперішній час 110, і ці концентратори нам вкрай необхідні для оказання ефективної допомоги нашим хворим пацієнтам. Наша больниця отримує 35. Наша лікарня отримує 35 кисневих концентраторів. Це значна допомога в боротьбі з коронавірусом, адже ми розуміємо, що більшість пацієнтів, яких шпиталізують до стаціонарів, це хворі з кисневозалежною формою протікання захворювання. Звичайно, в дуже тяжких випадках він не допоможе, але дякувати Богові, таких пацієнтів не дуже багато. Кисневий концентратор це засіб лікування хворих середньої тяжкості, тому 35 концентраторів, які ми отримуємо, на даний момент цілком достатньо. Наступну партію кисневих концентраторів в області очікують 30 листопада. Про це вчора сказала заступниця голови обласної державної адміністрації Олена Теряєва.